Запорізькі рятувальники допомагають гасити лісові пожежі на Луганщині. Для ліквідації надзвичайної ситуації залучено 11 одиниць техніки та 43 працівники особового складу пожежно-рятувальних частин Запоріжжя, Васильівського, Бердянського, Новомиколаївського, Пологівського, Більмацького районів і аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Сьогодні ж розпочалася ротація особового складу головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Розпочалася ротація особового складу головного управління ДСНС України у Запорізькій області, в ході якої 42 чоловіка особового складу рушили на зміну колегам, які вже ліквідують загорання на основних осередках пожеж. Роботи проводяться у цілодобовому режимі. В готовності перебуває ще 9 одиниць техніки підвищеної прохідності та 35 чоловік особового складу Запорізького гарнізону рятувальників, які на випадок ускладнення оперативної обстановки рушать на допомогу. Нагадаємо, займання сталося майже одночасно в різних районах Луганської області 30 вересня. За добу вогонь поширився на 10 тисяч гектарів лісу і зачепив 11 населених пунктів. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.